У Воронежі не можуть приборкати полум'я на нафтобазі, яку атакував бойовий гвинтокрил. Про це пишуть тамтешні медіа. Момент атаки зафільмували містяни. Над місцем ураження здіймається стовп чорного диму. Кілька вибухів пролунало і в інших районах міста. Хто завдав удару, поки що невідомо. Це що? Що це? Що це? Смотри! Смотрите, это мамочка! Летит очень низко. Только что был взрыв. Мама! Мама! Мне страшно! Мама! Повномасштабна слабкість Росії очевидна, і що довше Московія триматиме свої війська та найманців в Україні, то більше хаосу та проблем для себе отримає. Таку заяву оприлюднив президент. Володимир Зеленський зазначив, що Україна здатна захистити Європу від розповзання російського зла. Наші командувачі і воїни знають, що робити. Українців президент закликав зберігати єдність. Кожен, хто обирає шлях зла, руйнує сам себе, посилає колони військових знищувати життя іншої країни та не може втримати їх від втечі та зради, коли життя чинить опір, тероризує ракетами, а коли їх збивають, принижується, щоб дали шахеди, зневажає людей та кидає на війну сотні тисяч, щоб врешті забарикадуватись у Московській області від тих, кого сам озброїв. Росія довго маскувала пропагандою свою слабкість і дурість свого правління. А тепер хаосу вже стільки, що жодною брехнею його не сховаєш. І все це одна людина, яка знов і знов лякає 1917 роком, хоча взагалі ні до чого іншого привести не здатна. Прогнозувати наслідки повстання на Московії ще зарано. Так відреагував на події у російських містах міністр закордонних справ України Дмитро Кулеба. Про це повідомляє Радіо Свобода. Урядник додав, міжнародні партнери прискіпливо стежать за новинами. Росія перебуває, відбувається повстання. Повстання на чолі з Пригожиним і його військовими Вагнером. Все будь-яке повстання, будь-яка проблема, яка виникає в тилу ворога, відповідає нашим інтересам. Зараз дуже рано прогнозувати наслідки, тому що Пригожин повстав проти всієї машини російської. Троє загиблих унаслідок нічної атаки ворога на столицю. Вже у 8 за червень Росія гатить ракетами по Києву. У ніч на 24 червня уламки збитої ворожої цілі пошкодили багатоповерхівку в одному зі столичних районів. Деталі у матеріалі Карини Шевченко. Повна пізня, припинена, куди прилетіла. Понад 20 ворожих ракет збили цієї ночі сили ППО над столицею. Це інформація від міської військової адміністрації. Однак уламки від однієї з підбитих ворожих цілей пошкодили багатоповерхівку у Солом'янському районі столиці. Розбите скло на землі, рознесені вітром речі з квартир. Уламки пошкодили три поверхи 25-поверхівки. Тепер там суцільна дірка. В одній зі зруйнованих квартир жив Володимир. Його з дружиною провалило уламками. На щастя, вчасно прибули рятувальники. Нас засипало, і ми думали, що ми там задихнемося. Як довго ви чекали порядку? Та десь минут 30. Да, нас быстренько, поліція приїхала. Там обвалилось все. Ми не могли вийти, нас витаскували оттуда. Окрім житла, поряд із багатоповерхівкою побило 40 автівок. Одна з них – машина Михайла. Чоловік живе на 11-му поверсі. Під час тривоги спав у коридорі. Прокинувся від гучного вибуху. Нині намагається реанімувати своє авто і не втрачає почуття гумору. А з машиною не знаю, що з нею робити. Від дощу захищає. Вас вибило вікно переднє? Так, кришу
вікна передні, задні, бокові. Ворог тероризує Україну вночі навмисно, коли люди мають спати. З постраждалими тепер працюють психологи. Приблизно 35-40 осіб. Люди в складному стані, тому що це зрозуміло, що це така шокуюча подія. Абсолютно різні емоційні стани. В когось плач, істерика, а в когось навпаки, які внутрішні переживання, людина закривається в собі. У рятувальних операціях задіяли 90 рятувальників ДСНС, кінологів, поліцейських. Розбирають, зараз завали. Попередньо носуючі конструкції не пошкоджені, але ми зробимо, будемо спиратись виключно на експертні висновки. І після цього в наступні дні зможемо дати більше інформації. Зараз попередньо рятувальники дають дозволи забрати приватні речі, кому потрібно. Зараз будуть надавати допомогу, складаються списки всіх постраждалих. Комунальні служби оперативно прибирають територію будинку. Ірина Шевченко, Олексій Іванченков, 5 канал.